Олена прийшла на захід разом із подругою. Жінка каже, подібна увага надзвичайно приємна. Очень замечательная идея. Мне кажется, нашим женщинам нужно побольше таких праздников устраивать, не только раз в году. З нетерпінням на концерт очікує і Людмила. Зізнається, на подібному жіночому святі вона вперше. В першу чергу ми хочемо праздника, тому ми не проти і танців, і пісень. Ну, як звичайно, ми чекаємо від своїх мужчин особливого уваги, подарунків, ну, емоцій, положительних, тільки положительних. Святковий весняний концерт – спільний проект студентів та викладачів коледжу культури, філії Національного університету культури і мистецтв та музикантів Миколаївської філармонії. На сцені артисти спробували об'єднати різні жанри і напрямки під спільною темою. Ми дуже хочемо, щоб Миколаїв був сучасний. Ми дуже хочемо Миколаєві створювати прекрасну атмосферу, особливо в зв'язку з затягнувшоюся зимою. Все ж таки, я вважаю, що цей концерт буде приємною компенсацією і ствердження того, що весна таки прийде. У експериментальному номері з поєднанням вокалу та хореографії брала участь і Анна Товстенко. 19-річна студентка співає у хорі. На концерті виконує дві пісні про кохання та весну. Ой, підготовка була дуже важкою, ми дуже переживали, дуже багато репетицій було із хореографами, адже у нас композиція буде з хореографією. Але взагалі у нас все вийшло, я думаю, сьогодні глядачам дуже сподобається те, що ми покажемо. Ми сьогодні будемо вітати всіх жінок, мам, бабусь, а я особисто буду співати для своєї мами. Також на концерті жінок зі святом привітали відомі миколаївські чоловіки. Серед них і олімпійський чемпіон Олександр Абраменко. Ця нова довгожданна весна стане для вас щасливим періодом, початком щасливого періоду. І хочу вам пожелати любви, щастя, достатка, гармонії. І пусть в серцях, вірніше, пусть в душі завжди у вас буде гармонія, а в серцях у вас завжди буде настояща любов. З праздником, дорогі дами! Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.